Про цю тему поговоримо з Олександром Бригинцем, народним депутатом 7-8 скликань. Пане Олександре, вечір добрий, раді вітати вас на четвертому. Доброго здоров'я. Як ви сприймаєте таку заяву радника керівника Офісу президента, пана Подоляка, який говорить про те, що серйозною стає тріщина між Разумковим і командою президента, і звинувачує він спікера парламенту в підігруванні олігархам і протидії ініціативам президента? Ну, дивіться, дуже цікава історія. Ви назвали посаду людини, яка критикує спікера від імені Верховної Ради, від імені Банкової. Це радник керівника Офісу Президента. Тобто, уявляєте собі, на якому рівні в Офісі Президента знаходяться куратори Верховної Ради, яка роль Верховної Ради на сьогоднішній день в нашій країні. І це ключове, що треба розуміти. Що на сьогоднішній день ні виконавча влада, тобто Кабмін, ні законодавча влада, парламент, вони не є не те, що самостійними, вони в принципі не існують як гілки влади, бо у нас є одна гілка влади, це Зеленський, який через своїх дрібнопосадовців фактично погрожує першій або другій, важко сказати, як це зараз в країні, але першій чи другій людині в країні. І в цьому якби головна проблема, яка існує сьогодні, коли ми опинилися в ситуації, коли на такому рівні спікеру парламенту можуть виставляти ультиматуми. Оце найбільша біда, яка сьогодні є. Продовжимо нашу розмову в трикутнику. Радий представити гості нашої сьогоднішньої програми. Народний депутат 8-го скликання Сергій Лещенко. Пане Сергію, вечір добрий, раді вас вітати. Долучайтесь до розмови. Добрий вечір. От говоримо про сьогоднішні заяви Михайла Подоляка. Почули ви частково критику пана Бригинця стосовно рівня представництва цієї дискусії, але так здається, що на фінішну пряму виходить історія з цим відокремленням Разумкова, з його, хтось каже, стартом персональної політичної історії як майбутнього кандидата в президенти. Як ви сприймаєте корені цього конфлікту? Чи дійсно Разумков, як говорить Подоляк, підігрує олігархам і протидіє ініціативам президента? Я про це кажу вже не перший тиждень. Ці очевидні ознаки вже всім, хто цікавиться політикою, помітні. На жаль, Дмитро Разумков вирішив використовувати олігархію як паливо в власні бензобаки, щоб почати летіти у власному політичному проєкті. І в цьому сенсі він відійшов від тих програмних засад, на які президент Зеленський отримав мандат від виборців 73%, і партія «Слуга народу» отримала монобільшість. Відповідно, спікер, який делегований цієї конструкції влади, який не реалізовує ту програму, він може бути відкликаний. В цьому немає ніякої трагедії. Це абсолютно робочий момент. В нашій історії спікери мінялися в таких випадках, як Арсеній Яценюк, наприклад, коли втратив теж підтримку коаліції, він був замінений на Володимира Литвина в 2000, якщо мені не зраджує пам'ять, 2008 році. Робочий момент, не бачу тут жодної проблеми. Спікерська посада не є всенародно обраною. Дмитро Разумков є таким самим депутатом, як 440 інших, які засідають в парламенті. Він був делегований тією структурою, яка отримала монобільшість, коаліцію фактично. І він може бути відкликаний, нагадаю, наприклад, в тій самій Великобританії. Нещодавно відбулася зміна більш значимих осіб, міністра закордонних справ. Це друга особа в політичній ієрархії після прем'єр-міністра. Ніхто не сказав, що це скандал, поміняли одного міністра на іншого. Так само у нас це може відбутися. Не бачу тут проблем. До речі, і в Британії, якщо я згадав, там теж спікер представляє одну партію, правлячу партію, і теж його заміна не є трагедією. Спікери опозиції парламентської кажуть, що президенту Зеленському і його команді потрібен ручний спікер, а Разумков таким не є. Що значить ручний спікер? Спікер – це є людина, яка має дотримуватися першого регламенту, по-друге, реалізовувати ту політику, якою він був посаджений в це крісло. Тому що спікер не може бути над схваткою, тому що це крісло, воно є частиною коаліції. Я нагадаю колегам минулого скликання, що в нас посада спікера входила в коаліційний розподіл. Посади мали вагу. Прем'єр-міністр мав 10 балів, спікер мав 9 балів. Міністр закордонних справ там не входив, бо це була президентська квота. Міністр енергетики, міністр транспорту, міністр аграрної політики. В кожного були свої бали і фракції, яких було
було п'ятеро в коаліції, вони набирали на певну кількість балів собі посади, і тут немає, це політичний розподіл. Відповідно, спікер є політиком, і будучи політиком, він представляє тут не парламент, бо, повторюся, спікера не обирається народом, він представляє в даному випадку партію, яка його делегувала, яка має права коаліції. І в цьому випадку Дмитро Разумков не реалізовує те бачення, яке є в політичної структури, отриманої на виборах підтримку громадян, і ця підтримка, ви бачите, вона і через два з гаком року після виборів залишається ця партія найбільш популярна, президента рейтинг першого туру не міняється, так само 30%, тобто це виходить, що мандат, він підтверджується соціологією, на відміну від попередників, яких рейтинг дуже стрімко падав. Тому спікер визначився, він грає з олігархами в своє політичне майбутнє, він має на це право, але без посади спікера, тому що він в цьому випадку використовує посаду з деструктивною метою. Не просто піару, це ж не просто, щоб я вийшов і покрасувався на посаді спікера. Ти, як спікер, маєш в своїх руках певні речаги впливу. Що в порядок денний потрапляє, що не потрапляє. От закон про, наприклад, ренту, яку платять олігарх Ахметов та інші за використання наших надр на залізну руду, страннями цього спікера був відкладений з літньої сесії на осінню сесію. Відповідно, ці місяці їх вже три. Вже ці, по-перше, ми не отримували ренту підвищену, яку мало отримати в бюджет. А те йдеться не про жарти, це мільярди гривень за ті три місяці. По-друге, ціна за цей час знизилася нижче 200 доларів за тонну. І відповідно, якщо навіть ця ініціатива зараз проголосується, то рента буде платитися за ставкою в два рази менше. Думаєте, спікер такі робить невеликі рухи законопроектами ціною в мільярди, якщо не 6-7 мільярдів гривень? Просто так, тому що він наївна людина, чи так вступляється, тому що хтось потім має інтерес цього меркантильний, а хтось має потім політичну можливість цей інтерес реалізовувати в політиці вже зі своїм проектом? От про меркантильність, про гроші. Разумков на Погоджувальній раді зробив резонансну заяву, мовляв, в нього є інформація, що депутатам пропонують великі гроші від 50 до 100 тисяч, імовірно, не гривень, за зняття певних чиновників з посад. Так здається, що натякав він на своє звільнення, на своє зняття з посади спікера. Як ви сприйняли, пане Олександре, цю заяву? І як вам видається, чи є нині Разумков своєрідним балансиром в парламенті і медіатором між владою і опозицією? Ну, всі спікери, які були в Україні завжди, при хороших президентах, при плохих, поганих, вони намагались бути балансерами, тому що з одного боку є вказівки в даному випадку з Банкової, а з іншого боку треба проводити певні рішення. Ви ж бачите, що довгі багато разів монобільшість голосів набрати не може. Я би сказав так, що якщо ми подивимося на нинішній склад парламенту, в ньому є три політичних сили, які дві дуже нові. Одна з них вже розколовалась, інша постійно знаходиться на грані розкола, і є клеєна політична сила ОПЗЖ, яка так само постійно має тенденцію до певного розвалу. Я думаю, що ці процеси можуть відбуватися. А з іншого боку, коли ми говоримо про спікера, я вже говорив у вашому ефірі, мені більше подобається така версія, що Зеленський готується до позачергових президентських виборів. Для цього йому треба зробити кілька речей. Перша річ – це внести зміни в законодавство, які дозволять йому, подавши відставку, знов балотуватися. І, як ми пам'ятаємо, Разумков робив заяву про те, що зараз Зеленський не може балотуватися відповідно до закону. І чи захоче Зеленський лобіювати таку поправку, ми не знаємо цього. Швидше за все, ні. Друга частина, якщо такі вибори будуть плануватися, Зеленському потрібно залишити країну на ці кілька днів під контролем контрольованої людини. Сьогодні здається, що Разумков не може бути такою контрольованою банковою людиною. І треба, щоб була призначена інша людина, яка ці кілька місяців буде першою особою в державі, як свого часу був, скажімо, Турчинов. І третій пункт, який дуже важливий, чому потрібен закон про олігархів, які критикують і в Європі, і весь світ, і експерти, і так далі. Через те, що Зеленському для того, щоб призначити оці дострокові вибори, треба зробити все можливе для того, щоб взяти під контроль всі засоби масової інформації і вибити Порошенка з другого туру, де поки що він виграє, але невідомо, що буде через якийсь короткий проміжок часу. Як мені здається, саме тому йде сьогодні отакий тиск на Разумкова, для того, щоб його або поставити в стойло, як то кажуть у них, або призначити іншу людину, яка виконає всі ці функції. Почули, Олександре. Дякуємо за включення вам, дякуємо за коментарі. Олександр Бригинець, народний депутат 7-го, 8-го скликання, вмикався до нас наживо.